З огляду на сильні морози, на території Буковини наразі передбачено майже 300 пунктів обігріву. Вони розташовані у медичних закладах – поліклініках, лікарнях, диспансерах, амбулаторіях та ФАПах. Також, за вказівкою місцевих рад, на вулицях Чернівців та прилеглих районів області можуть бути розміщені наметові пункти обігріву, де громадяни матимуть змогу зігрітися та випити гарячого чаю. Про це повідомили в Державній службі надзвичайних ситуацій в Чернівецькій області. На сьогоднішній день на території Чернівецької області розгорнуто 268 стаціонарних пунктів обігріву. Частина їх працює цілодобово, частина працює по графіку. З цим з графіком і адресами, де розташовані ці пункти обігріву, ви можете ознайомитися як на нашому сайті. Там є повністю весь перелік і вся інформація про ці пункти обігріву. Також ви можете зайти на сайти місцевих органів влади по місцях, ну, територіальних органів влади. Вони також висвітлюють себе інформацію про пункти обігріву. У нас в місті Чернівці можуть бути розгорнуті два мобільні пункти обігріву. Один на вулиці Гайдара в районі парку Жовтневого, інший на вулиці Ентузіастів в районі кінцевої зупинки маршруту номер 5.